Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Тусан. Ну, відносний бюджетник, тому що Тусани вони. Я б не сказав, що вони сильно бюджетні, але якісний бюджетник, скажімо так. Основне, рукоять G10 з такими діагонально-радіальними насічками, як бачите, такими. Невеликий 3D обробка є, насічки такі, крім того, якщо подивитися, ще є зверху продольні, от такий цікавий ножичок. Backspacer з G10 десь на половину рукояті, протилежна сторона у нас зі сталі, з повторенням ну, майже таких же насічок. Як бачите, теж діагональні для кращого утримання і продольні теж є зверху. Кліпса стальна глибока, такої середньої жорсткості, чуть-чуть повище. Фреймлок, тут сталь, тому сухаря немає. Клин строго по центру, в осьовому у нас керамічний підшипник. А, до речі, ще забув показати, отвір для темляка. В бекспейсері є такий схований. Ну, вставляти буде важковато, але і не сильно виглядає, незамітний совершенно зовсім. Так, це фліпер відкривається за плавник, відкриття ідеальне. Закриття теж все добре. Так, фреймлок. Фрейм заходить на половину п'яти, навіть трохи менше. Десь половиною ще, навіть чуть-чуть більше є запасу. G10 у нас без металевого лайнера, а стальна плашка у нас з облегшенням. Не знаю, як вам його показати. Коротше, вифрезерований там пази. Вага ножа всього лише 117 грам з ідеальним балансом. Хваті дуже зручний, і за рахунок цих насічок він практично не скользить. То і в любій руці буде. Сухий, мокрий, в рукавицях все буде нормально. Насічки є по обуху, тому любий хват зручно. Так, клин. На клинку у нас сталь D2, поперечний сатин практично від обуха. І оці продольні насічки, чи як їх там українською точно сказати, не пам'ятаю, насічки будемо говорити, продовжуються ще на обуху клинка леза, бачите, трошки є такі. Отака форма, сатін, все як завжди ідеально, рівненько, симетрично, все дуже добре. По обуху у нас 3,8. Зведення в районі 0,4, такий різачок. Товщина обуху, товщина рукояті 13,5 мм. Так, габаріти. Загальна довжина 206 мм. Довжина леза рівно 9 см, 90 мм. Отакий цікавий, як завжди, з ідеальною якістю. Бюджетник від фірми Тусан. В переводі «Два сонця». Рекомендую.